Протягом 2 днів 10 шкільних команд Саксаганського району 7-9 класів виявляли найсильнішого у традиційному різдвяному баскетбольному турнірі. Школярі залюбки долучаються до паркетних баталій. Аби розраховувати на медалі, потрібно показати злагоджену командну роботу. У минулорічного чемпіона з цим все гаразд. Ми готувалися на канікулах зі своєю командою, готувалися до соревнованням, думаємо, що побідемо. Нарабатували техніку, тактики робили, готувалися до соревнованням дуже довго. Цей турнір входить у програму розвитку культури та спорту Саксаганського району. Організатори переконані, якщо залучити школярів до баскетболу та спорту в цілому, це вбереже їх від шкідливого впливу вулиць. Следим за їхнім участием, болеем за їх первенством, тому що коли на кожному шагу йде реклама алкоголя, табака і наркотиків, коли це для них доступно, ми радуємося, що є діти, які йдуть в спорт, які хочуть досягнень, бачать цілі в житті і стараються бути достойними членами спільноти. За регламентом змагань команди поділили на 2 групи. Розподілив призові місця квартет найсильніших. У бронзовому матчі зустрілись 41-ша школа, до речі, за яку грали 3 дівчини, та 124-та. Минулорічний тріумфатор цього разу поза п'єдесталом. А ось за золото боролися учні 21-ї школи та 35-го навчального комплексу. І найсильніший баскетбол показали вихованці КНВК. Федерація на цьому зупинятись не збирається. В найближчих планах відновити баскетбольні традиції шкільної ліги. От 7 класу по 11 зроблять збірні школи, зроблять свої, будемо говорити, команди. Ми проведемо внутрірайонні соревнування, а потім общогородські. Ну, таке от таке пропозиція наша, і ми, я думаю, вже готуємо зараз регламент цих соревновань і вийдемо на определенний рівень. А отже, баскетболу у Кривому Розі, нехай і дитячого, стане більше. Олександр Хрищенко, Максим Пономарьов, програма «Цей день спорт».